Восьмеро загиблих в авіатрощі в Італії. У передмісті Мілана приватний легкомоторний літак врізався просто в офісне приміщення. На облавку перебував румунський мільярдер Петреску зі своєю родиною. Найменшій дитині був лише один рік. Загинули також і двоє членів екіпажу. У двоповерховій будівлі, яка в результаті падіння літака вигоріла вщент, на момент аварії не було жодної людини. Я чув, як літак промчав буквально наді мною, а потім стався вибух. Вікна нашого будинку аж завібрували, а потім повалив чорний дим. Я саме був на зупинці. Я ще роздивлявся літак, який дуже низько летів, і раптом він просто почав падати. Все сталося за кілька секунд. Я дуже злякався. Крім вісьмох загиблих, у літаку більше в цій авіатрощі ніхто не постраждав. Причини трагедії наразі встановлюють. Відомо, що літак впав на будівлю лише за 3 хвилини після злету з аеропорту Мілана. Загиблий румунський мільярдер придбав цей борт у 2015 році.